Приготували вудки та починають рибалити. Цими вихідними військовослужбовці, що проходять реабілітацію в місцевих лікувальних установах, та ветерани війни відпочивали душею на відкритому повітрі поблизу Мукачева. Волонтери наші пригласили. Лежу в лікарні, це наш колектив, на лікуванні ви. Рибалочку, віддих для душі, сімейні, хто з сім'ями, хто без сімей. Бачите, тут люди приїжджі, ми місні, так що раді всіх бачити. Гарні люди, добрі люди. Я їм дякую за те, що вони нас всіх пригласили, всіх ветеранів війни. І, якщо чесно, це нас дуже лікує. Вона нас дуже підбадьорює. І ми бачимо, що дійсно, що люди нам, ми для людей не безрозлічні. Рибак, я рибак. У кожного рибака свій секрет. Який ви не розказуєте? Який ми не розказуємо. Поруч пан Олександр розклав багаття та готує для своїх побратимів справжній закарпатський бограч. Ділиться секретом смачної страви. Ми сьогодні готуємо бограч, наш закарпатський любиму страву, яка, як сказати, я слов не можу подобрати під нього. Незамініма страва, закарпатця, бограч. Вклали ми м'якоть, свинину, галяшка. Картошка йде, крумплі, сало копчене, перець гіркий, перець солодкий, пара дички, яка йде по-закарпатськи, морковка. Я думаю, сподобається, в зв'язку з тим, що ми бограч варимо пікантний, не острий, як наші привикли острий їсти, а пікантний. Просто вже далі по вкусу, кожен собі, просто кожну кому можеш остро їсти, кому не можеш. Ще один кухар, пан Генріх, займається приготуванням м'яса. Голова Ради ветеранів Закарпаття вже не вперше долучається до таких благодійних ініціатив. Тому знає, що люблять куштувати хлопці. Нас запросили волонтери Закарпаття, наші друзі, які вирішили організувати такий, скажімо, реабілітаційно-психологічний захід для військовослужбовців, діючих, ветеранів, які для діючих військовослужбовців, скажімо так, відволікти їх мало від реальних проблем, які є насущних, і організувати їм такий психологічно-реабілітаційний захід. Ми на цей захід відгукнулися і ми зробили для них, приготуємо бограч і відповідно шашлики для того, щоб люди мало відволіктися від тих проблем, які зараз є в державі, особисто в їхньому житті, і мало відчули себе людьми і, як би правильно сказати, востребованими людьми в суспільстві. Ретрит «Просто неба» для наших захисників організували волонтери і заручилися підтримкою партнерів з Чехії. Завдяки ким сьогодні це відбулося, тому що це організація «Ромодром», безпосередньо Гонза, Ян Гусак, який, почувши від мене таку історію, що дуже важливим є на сьогодні вивозити військових, які повернулися пораненими. Вони не тільки фізично поранені, вони ще й морально дуже поранені. І дуже важливо зцілювати їх психологічне здоров'я якимись такими заходами, вивоз їх за межі лікувальних закладів, де вони можуть трошки відпочити, забутися, набратися сил на майбутнє лікування. Цей проект ми дуже вдячні благодійникам, тому що якщо б вони не Ян Гусак із Чехії і організація «Ромодром», які спонсорували цей проект, цього б не було. Такий відпочинок для військовослужбовців є вкрай необхідним, розповідають організатори. Тому час від часу збираються з бійцями біля водойм чи на відкритому повітрі, аби ті мали змогу відволіктися від проблем та емоційно розвантажитися.